А у Ріо-де-Жанейро триває традиційний карнавал. Ритми з запальної самби там не змовкають. Четвертий день поспіль деякі танцювальні школи. Аби вибороти перше місце, до своїх номерів залучили дітей. Інші вражають відвертими костюмами. Очікують, що карнавалити до бразильського міста цьогоріч прибуде щонайменше 1,5 мільйона туристів. Триватиме свято танцю іще 5 днів.